вітальні відео з Хаймбурга ам де Донау. Рішив зняти Вінер Тор, тобто Вінські ворота. Це така споруда середньовіччя, яка збереглася в гарному стані. І назву свою отримали за те, що знаходиться в напрямку. Тут з цього місця дуже гарно видно. От Шлосберг вгору і оце замок, який на самій горі. Такий видон трошки перекриває дах одного будинку, але в принципі видно, що це там привітання з днем народження. Така от фонтанчик не працюючий, правда, що дуже жалко, поставлений з типу мадамою якоюсь, але нічого не працює. Із того, що тут написано, що присвячений кайзеру Францу Йосифу. 1888 рік. Ну що, йдемо далі. Помпезні ворота. Це ліворуч музей. От, але нема куди заходити. Дуже таке. І то, що ще дивує, і ті, що функціюють вони за призначенням, яких їх і збудували. Сучасні аута спокійно собі їздять. А це мур. Він так іде до гори туди, оберігаючи город. От так, як на карті тут намальовано. Це все Альтштадт, старий город. Тобто, от так іде цей мур по схемі. От тут можна відчути себе в прямому смислі на 100% середньовічною людиною. Навіть можна позирити у ці вузькенькі оконця. Ну, бачите, дуже гарно. Двері такі старенькі теж. Це, до речі, газета, по-моєму, платна. Так вони продаються тут. Та з цього боку вони взагалі невзрачні. Дивляться. О, який рух в сторону Вільні. Корок прямо. Такі ворота хороші. Да. Красиво, нічого не скажеш. О, оголошення. А то видніється ота церква, яку казав, саме красиво Фаркюхе. Саме красиво в городі. Зараз підходимо на Хауптплац города, головну площу. Дуже гарна церква дивиться, визирає так з вузеньких вулиць. От. Це зараз я прийшов в Вінерштрасе. Вінська вулиця. От. Ну, такі вузенькі. От, нібито не прохідні для сучасної людини, не проїзні, але це ж таки проїзні вулиці Хамбурга. Так. Кірха, звичайно, причудова, оце мідь позеленівша, просто як обожна від старості. І годинник правильно йде, на відміну навіть до яких словацьких городах. Я вже не кажу за українські, годинник тут йде правильно. Оце я ще люблю в таких городах. Так оце от такі от вінки. І тут от дуже гарні малюнки. Тільки я ще не зрозумів, що це є за якийсь цей бар, типу. А от оце статуя коло церкви. Виноград, це є виноградний край. Таких малюнків. Да, оці малюнки такі я дуже обожнюю. Ну це ж те якийсь Біргартен. А там далі. От. Брецен з куском м'яса. Все як положено. От. М'ясники. Ну і власне герої пивних закусок. Хрюше.
Без них якби ніяк. Ну от, власне, і Гаутплац у всій красі своїй. Це вже вихід до Унгерндорф. Цей магазин. Зараз у обід, я скільки пройшовся вулицями. Мертвий город. Реально обід, наче всі позакривалися навсігда, ну там по табличкам пройшов. На обід там з 14 не покривається. І оцей квиточний магазин, який я казав, кажу, дуже мені подобається. Тут немає отих помпезних там букетів, оце всяких. Ну, може, не знаю, всередині десь там є, я не був. О, це вінки. Дуже обожнюю, до речі, вінки робити. І тут от класно зроблено. От, букетів якихось я навіть і не бачив тут. А повно вазончиків всяких цікавих, гарненьких, вуличних і кімнатних. Дуже гарно. А, ні, щось там букетне щось таке є. Варіанти якісь. Але дуже кидається в основному. Це з цих ворот точилися бої, ну, якщо мінські були на свою державу направлені, то тутешки війни точилися з турками, з мадярами. В Братиславі довгий час мадяри перебували. От. І зранку теж зруйнували. Не сам зруйнувався, його зруйнували турки. Це руїнам, та й мурі, та й той зараз в історичному плані дуже добре. Оце мур веде туди. Такі от низенькі арки. Ну, гарно, дуже Вінертор. От, брама, так, да, посерівнює з Вінертор. Не така помпезна, але тим не менш. Вона є цікавою. А, от, мур далі йде до Дуная, а це вже сучасний такий. Під горою сучасний торгівельний центр величезний, куча всяких магазинів. Це через сусідство з Братиславою утворилася отака от мережа. Ну, поки все, що знайшов цікавого в цьому городі. Давай, сонечко, я заканчую зв'язок.